місцем прапор України. Ми його будемо підіймати на Хортиці в кінці маршруту. Оновлювати ми це робимо вже четвертий рік. Цей стяг буде переданий кримсько-татарському населенню на Чонгарі. Це Петриківський розпис, бо Дніпро славиться Петриківкою. Так що намалювали. І я їй подрузі сказала, намалюй тут, щоб було слава Україні, а з тією з того краю тризуб. І проїхатися всією країною. Україна показати, що ми дійсно від півночі до півдня, від заходу до сходу – єдина країна. Це основний меседж цього пробігу.